ж Україна. Значить, ми маємо бути українцями. Якщо ви не українець, то живіть, будь ласка, не в Україні. Тобто негативно ставитися? Звичайно, ні. А який смисл? Ну, тобто, ви українець чи не українець? Якщо ви не українець, будь ласка, додому. Хай буде. Чому? Це, мені здається, непогано, має якісь перспективи на майбутнє. Для нашої молоді це дуже добре буде. Нормально. А чому? Ну, і вся Європа їде до другого в гості, а чому нам саме не робити? Ну, хто за кордоном, то мають мати, хто бажає, два громадянства. А чому? Ну, якщо проживає людина вже 20 років чи 25, за кордоном, то я думаю, що да. В багатьох цивілізованих странах є подвійне громадянство. Головне, як ним користуватися і все. Дивлячись, в яких цілях, звичайно, це буде. Напевно, що на даний час в зв'язку з війною на негативну. Країні пропонують дозволити подвійне громадянство. Як ви ставитесь до цього? Нормально. А чому? Ну чому людина не може вибирати, де вона хоче жити? Це цілком зрозуміло. Це право громадян. Хочуть вони, їдуть в Англію жити, не хочуть, нехай живуть в Україні.